22 березня 2024 року, у п'ятницю першої седмиці Великого посту, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив літургію передосвячених дарів у Пантелеймонівському жіночому монастирі столиці у Феофанії. Предстоятелю співслужили архієпископ Яготинський Серафим, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі. За богослужінням з архіпастирем молилися настоятелька монастиря ігуменя Єлисавета із сестрами, паломники та парафіяни обителі. На сугубі Єктинії молились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Богослужіння завершилось особливим молебнем з каноном великомученику Феодору Тирону. Блаженніший митрополит Онуфрій за традицією прочитав молитву на благословіння колива на згадку про чудо святого Феодора. Звичай благословляти коливо в першу седмицю Великого посту виник після чудесного явлення святого Феодора у 362 році. Нечестивий імператор Юліан Відступник, щоб понасміхатися з християн, які свято берегли Великий піст, повелів окропити всю їжу на ринках кров'ю з язичницьких жертвоприношень ідолам. Великомученик Феодор Тирон явився єпископу Євдоксію і звелів йому повідомити християн про підступність імператора, а також порадив вживати в їжу тільки відварені зерна пшениці. Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздоровляю з першої седмиці Святого Великого Поста, з п'ятком першої седмиці. Вона вже майже завершається, і сьогодні Свята Церква згадує святого великомученика Феодора Тирона, який в свій час допоміг православним християнам зберігати піст. Тому що язичний цар приказав все оскверняти, окропляти ідоложертвеною кров'ю все, що на ринку продається. І святий великомученик, який вже був на небі, він вже постраждав, він вже прийняв венець мученицький. І він з'явився єпископі Константинопольському і сказав, щоб не йшли на базар купувати, щоб самі варили коливо і цим себе питали і так проводили Святий Піст. І в честь цієї події, що сьогодні Свята Церква згадує святого великомученика Феодора Тирона, і ми молимося, щоб молитвами святого великомученика Господь нам допоміг достойно звершити Святий Великий Піст і зустріти великий і славний праздник Світлого Христового Воскресіння. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві і корисні відео.